Вітки слав Кубу, він був старший від нас. От. І взяв собі слово «блять». Десь почув це слово «блять» і «блять». Це до війни ще? І «блять», то вже як москалі прийшли. А, це вже пісня. І «блять» і «блять». І «блять» і «блять». Я думаю, ну що ж тут таке «блять»? І я собі цього в голову вбила. Ходжу і думаю, а що ж це? Це щось бліде? Чи щось бліде? Чи то що? А він за кожним словом, що слово, то блять, що слово? Ми ж не розуміли, що ж то є. Та ми не розуміли того всього, тих матів. Вони матюкалися, ми не розуміли, що вони говорять. Ай, Боже, згадаю то все то.